23 листопада у місті Червоноград проходила відкрита першість області зі спортивної гімнастики, присвячена 99-й річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. На змагання приїхали гості з Львівської спортивної школи «Олімп», дитячо-юнацької спортивної школи міста Стрий та Івано-Франківська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа. Загалом виступали понад 80 хлопчиків та дівчаток різної вікової категорії. Учасники були дуже сильними та підготовленими. Одні нещодавно тільки повернулись із чемпіонату України. Проте перед такими сильними супротивниками і червоноградські спортсмени виступали дуже гідно. Наш земляк, юний спортсмен Володимир Коваль, завоював друге місце.